Вітаю, це Суспільне, мене звати Зоряна Биндас. Про те, як повномасштабна війна Росії проти України вплинула на книжковий ринок України, говоримо сьогодні із видавцем, з письменником, з директором видавництва «Фоліо» Олександром Красовицьким. Вітаю. Доброго дня. Ваше видавництво і також ваша друкарня базуються на Харківщині, так? Який зараз у вас стан справ? Ну, видавництво базується в центрі Харкова, і було 4 прильоти в будівлю, тому там люди не працюють, але комп'ютери працюють, і люди з інших міст працюють за своїми робочими місцями. Що стосується друкарні, то вона знаходиться в місті Дергачі. Там, ну, м'яко кажучи, дуже близько до ворога, кілька кілометрів, і там постійні обстріли, там немає електрики, і, безумовно, друкарня не працює. Ми працюємо в 7 різних друкарнях по країні, але для безпеки ми не вказуємо їх адреси тепер в книжках. Як почалось все для, власне, друкарні? Ви розповідали у своїх інтерв'ю про те, що вона була окупована, так, ще в перші години першого дня. Там залишились книги? Ми змогли туди потрапити тільки в кінці травня. І в червні вивозили звідти папір, книжки, аркуші, всіляку там хімію, якою ми користувалися. Бо одну з друкарень, в яку ми вивезли аркуші, її розбили влучанням ракети С-300. І частково книжки знищили, а частково ми аркуші перевозимо зараз ще в одну друкарню харківську. Тобто друк книжок сьогодні превратився в квест, але в цьому квесті ми перемагаємо. А наскільки взагалі вдається в цих умовах працювати повноцінно? Ви частково релокувалися, так? Наскільки це можливо і швидко для видавництва? Ні, ми не релокували видавництво. Кожен з людей релокований, куди він вважав за потрібне. Хтось працює в Харкові. Але можу сказати, що сьогоднішній обсяг друку у нас приблизно на рівні минулого року. Ми зустріли початок бойових дій, активних, ну, в доброму стані. Тому зараз я можу сказати, що ми не втратили нікого з колективу. Всі працюють, як працювали. А що ви зараз видаєте? Те, що планували торік, чи якось відкоригували свої плани? Можу сказати, що в тому, що ми друкуємо, література факту стосовно подій сьогоднішнього дня займає приблизно 30%. Це багато. І ця доля зростає по мірі того, як наші автори або ті автори, якого ми знайшли через соціальні мережі. Я регулярно вивчаю, хто що пише, які великі тексти. І якщо вони будуть швидко прилаштовуватись до того стану справ, який є, то я думаю, що ми вийдемо на половину літератури факту. Кілька книжок наших перекладаються іншими мовами, видаються в перекладах в інших країнах, але я вдячний дуже українським читачам, які не тільки не перестали купувати книжки, вони фактично підтримали нашу галузь тим, що їх читацька поведінка така ж, як було до війни, і багато людей, у яких менше грошей, але вони тим не менше приходять до книгарень, купують книжки. Це важливо, важливо. Ми про це ще трішки детальніше поговоримо, але повернемось до Харкова. Там базуються також інші українські видавництва. Чи спілкуєтесь з колегами, чи відомо вам, яка ситуація у них? Так. Є видавці, які перевезли свої склади на Західну Україну. Є ті, хто зменшили обсяг друку, але більшість харківських видавців, а харківські видавці, якщо не рахувати підручники, то друкують 80% книжок в нашій країні, то більша частина з них активно працює. Асоціація видавців та книгорозповсюджувачів прогнозувала, що на кінець цього року відбудеться здорожчання десь приблизно на 40%. Так? З чим це пов'язано? З курсом чи якраз з обстрілами у Харкові? І що ви можете сказати про ціну утворення вашого видавництва станом на зараз? Я думаю, що, на жаль, ми будемо мати станом на грудень ситуацію плюс 85, плюс 90% до ціни минулого року. Це пов'язано не тільки з війною, це пов'язано з світовою паперовою кризою. Папір, який ми купували рік тому за 28 тисяч, вже коштує 82 тисячі і продовжує зростати. В Європі не вистачає приблизно чверть паперу для друку європейськими видавцями. І, безумовно, Україні достається не дуже багато паперу. Що стосується паперу для друку, якщо підручник
підсвічників цього року не буде, то, а їх, мабуть, не буде, то його вистачить. Якщо будуть підручники і держава виділить на це кошти, то взагалі в галузі буде криза, бо не буде вистачати ані потужностей, ані матеріалів. Я хочу сказати, що не тільки видавців в Харкові багато, так виявилося, що і друк більше ніж 80% книжок відбувається в Харкові, а харківські друкарні, вони, по-перше, не релоковані, це майже неможливо в умовах війни, а по-друге, вони втратили 80% колективу, тому друк на рівні минулого року неможливий. Та ж таки асоціація видавців та книгорозповсюджувачів називала цифру 25%, про те, що Україна отримала лише 25% того паперу, який заявила. Так? Що це практично означає для видавництва? Це була заява до війни про план на цей рік. Що на цей рік квоти, які виділяють європейські виробники паперу, знаходяться на цьому рівні для України. Але крім європейських виробників є бразильські, індонезійські, китайські. І через Європу, безумовно, в Україну заходить і всілякий екзотичний папір. Наприклад, ми зараз друкували книжки на папері з Об'єднаних Арабських Еміратів. І це зовсім не паперова країна, м'яко кажучи, так, але це країна з великою кількістю електроенергії, тому що там тепло, і вони вміють її використовувати. Паперове виробництво, воно енергозатратне. І так виявляється, що є папір з різних країн, і потреби України поступово виконуються. Ви вже згадували про те, що, можливо, книжкові вподобання читачів трішечки змінилися під час повномасштабної війни Росії проти України. Як ви думаєте, наскільки видавництва встигають задовільняти цей запит? Ну, видавництва взагалі – це дуже повільна історія. Одна книжка в середньому готується до друку рік. І зараз виходить багато книжок, які заплановані в мирні часи, рік тому, минулим літом. Ні, видавництва не встигають за попитом. Зараз змінився попит. Топ номер один серед жанрів – це історична література. І це зрозуміло, бо всі хочуть знати саме історію власної країни. Навіть ті люди, які жили в якомусь просторі, близькому до руського міра, змінилися, їхній попит змінився. По-друге, збільшився попит на класику, в першу чергу українську, в другу чергу класику 20-го століття, таких авторів як Оруел. Що стосується українських авторів, то це просто вибух на ринку, коли всі хочуть знати авторів розстріляного відродження, всі хочуть знати, чому ж в ній програмі саме ці книжки, а не інші. Хтось спішно перечитує Булгакова. Що стосується дитячих книжок, то багато дітей, як ми знаємо, знаходяться за кордоном. І батьки їм купують книжки тих країн, в яких вони знаходяться, тому попит на дитячу літературу трохи сповільнився. А як щодо попиту на українських авторів у світі? Наскільки світ зараз, книжкові агенти звертаються до вас, щоб видати когось українських авторів, хто розказує про війну Росії проти України? Ну, мабуть, хтось з колег вміє спілкуватися з світовими агентами. Я у себе не відчув суттєвої різниці. Да, безумовно, у нас є контакти якісь, і ми пару книжок продали на переклад, але це той же рівень, який був раніше. Я хочу сказати, що Російська Федерація багато років закормлювала представників західного видавничого бізнесу грошима, пропонуючи переклади з російської мови з компенсацією грошей на все, що витрачають видавці. Тому там створено систему, коли є перекладачі з російською, які не просто працюють з видавництвами, які радять видавництвам, що перекладати. І можу сказати, що крім якихось видавців з півночі Європи, з Британії, з Скандинавії, з Сполучених Штатів, більша частина видавничого світу продовжує активно працювати в російських наративах. Поки що нам не вдалося зупинити повністю купівлю прав росіянами на переклад книжок.
це не так, як, скажімо, в Голлівуді прийняли рішення не показувати нових фільмів і все. Ні, видавничий світ дуже подріблений, і багато хто вважає, що той довгий російський рубль, який вони отримують, можна продовжувати, що цього ніхто не побачить. Таким чином зараз російська видавнича галузь, як і раніше, працює достатньо потужно, але вони сильно відчувають результати санкцій, бо паперові фабрики в Росії не можуть виготовляти якісний білий папір, він став сірим. Тобто, якщо говорити про простір для розвитку українських авторів в світі, він є? В світі прийнято, що просуванням своїх авторів займається кожна держава. На жаль, українська держава 30 років цим не займалася. Перші кроки такі дуже повільні були зроблені 2 роки тому Інститутом книги в просуванні перекладів, в грантовій системі для зарубіжних видавців. Але у нас дуже повільна галузь, дуже повільна. І майже нічого не зроблено. А в цьому році Мінфін цю статтю зрізав з Інституту книги. І поки що ми маємо не простір для ринкового просування, а якісь волонтерські спроби. Я думаю, що ні, я можу сказати, що сьогодні цей простір зайнятий дуже щільно росіянами. Як розвиватиметься ситуація і книжковий ринок в найближчі роки, якщо взагалі в умовах повномасштабної війни можна робити якісь прогнози? Можна робити. Ми вже бачимо динаміку на книжковому ринку. Безумовно, подорожчання книжок сильне, воно зменшує попит. Але ми бачимо зацікавленість читачів і ми бачимо тенденції. Зараз багато хто з видавців готуються заповнити ті ринкові ніші, в яких знаходилися книжки, завезені з Росії та Білорусі. І це достатньо велика кількість книжок, які могли б бути надруковані. Тому головне – це наявність грошей, які можна на це використати. Але я можу сказати, що в перший післявоєнний рік зростання на цьому ринку буде приблизно 30% до першого довоєнного року. Я думаю, що у нас буде справжній книжковий ринок, а багато людей, які питають, а як же ви справитесь, це ж потрібно перекладати стільки книжок, потрібно замовляти стільки книжок. Я відповідаю, а ви подивіться, скажімо, на 5-мільйонну Словаччину чи 1-мільйонну Естонію. В Естонії книжок перекладних видається більше, ніж в Україні. Так Естонія може, а Україна з 40 мільйонами не зможе. Ринок все відрегулює, дайте можливість на ньому працювати. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, що ми говорили про стан книжкового ринку в Україні після повномасштабного вторгнення Росії з письменником, видавцем, директором видавництва «Фоліо» Олександром Красовицьким. Дякую. Дякую вам.